Jak nastrój. Dobra. Справді, я дуже боюся, просто нікому про це не кажу. Це спочатку. Потім знайдеш собі там друзів, все буде класно. Легко казати. А Чехія, вона десь поруч з Німеччиною знаходиться? Чехія? До чого тут Чехія? Пам'ятаєш мого брата Андрія? Так. Ну ось він працює в Чехії, в транспортній компанії. Можливо, і мені там місце знайдеться. Але ж ти ніби ніколи не хотів, та й ви ж не близькі зовсім. Та взагалі це була ідея Сергія. Сергій той може порадити. Та, він може. Він 2 днів без тебе не може. А тебе відправляє в нікуди просто. І для чого? Гроші заробити на кальян-бар отой? Он він вже. Забий коротше на маму, я тобі кажу. Ти було талант. Так, зрозуміла? Зрозуміла. Талант. Слухай. Ти поїду я звідси. Стану популярною. Нехай всі мені заздритимуть. Привіт. Привіт. Проходь, будь ласка. Дякую, Ліза. Ніка. Речі можеш залишити тут. Привіт. Сам собі насипати не міг? Ти їсти не будеш, Ліза? Я, до речі, на фотосесії була. Ліза? Ліза? Вибач, а що раніше без доріг? Речі мої поклади. Ти ж знаєш, що я тебе люблю, Ліза? Ти знаєш це? Подивись на мене. Знаєш, що я знаю? Руки! Знаєш, що я чепись знаю? Чепись від мене! Руки! Подивись на мене! Руки! Я не можу без тебе, ти розумієш? Ти нікуди не поїдеш, нікуди не поїдеш. Руки! Ти себе взагалі бачив? Бачив себе, я питаю. Нафіг просто. Не потрібна, не потрібна. Я не можу без тебе, ти розумієш? Не потрібна. Я не можу без тебе, ти розумієш? Змінишся? Так. Та ти себе бачив? Та я не вірю тобі. Не вірю жодному твоєму слову, Мір, розумієш? Діма. Ти шалений? Я тебе ненавиджу. Ненавиджу. Зрозумів?